Сьогодні в Одесі поховали 14-річну Дарину Дробот, тіло якої знайшли 3 листопада в лісосмузі. Отримання під вартою – такий запобіжний захід прокуратура Одеської області буде просити суд обрати 15-річному хлопцю, якого підозрюють у вбивстві дівчини. Суд над неповнолітнім відбувся в Коментарнівському суді міста Доброслав в Одеській області. Неповнолітньому, якого підозрюють вбивстві Дар'ї Дробот, загрожує до 15 років позбавлення волі. Його дії кваліфікували за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. За його словами, смерть дівчинки настала внаслідок удушення. Смерть наступила від механічної асфіксії, тобто удушення. Була зломана під'язична кость. Крім того, на голові знаходились множинні ссадини від можливих ударів. Його дії кваліфіковано за пунктом 6, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Безумовно, за фактом заволодіння телефоном, а також іншими незаконними діями. Зі слів підозрюваного, після слів «ні» підліток почав бити дівчину, повалив її на землю, бив ногами і врешті задушив. Мобільний, вкрадений у дівчинки, відразу поніс у ломбард, а на виручені кошти купив дозу наркотиків. Після затримання правоохоронці були змушені чекати, допоки наркотичне сп'яніння мине, щоб допитати затриманого. Той зізнався, 5 листопада Комінтернівський суд обрав запобіжний захід 15-річному підозрюваному. На суді, що проходив у закритому для преси режимі, були присутні мати і адвокат, а також психолог. Додамо, що адвокат просила для свого підзахисного цілодобовий домашній арешт. Але суд на це не пристав та загратував малолітнього вбивцю на 2 місяці без права на заставу.